Телеканал КРТ представляє. До стану, в якому хочеться спалити весь свій одяг, ми доводимо себе самі. Причому робимо це поступально і планомірно. Найчастіше саме тому, що ми не вміємо правильно компонувати свої речі та не вміємо правильно планувати покупку нових речей. Але відтепер жити стане набагато легше, бо стартує нова програма «Вікторі моди», яка покликана допомогти всім тим, кому кожного ранку нічого вдягти. Дивіться у випуску. Модниці про проблеми свого гардеробу. Шопери та гіди по стилю. Хто це та за що їм платять? 5 речей, 5 луків на тиждень. Що спільного між трояндами та смугастою конячкою? Ми провели опитування модниць столиці прямо у центрі Києва для того, щоб зрозуміти, які в них проблеми з гардеробом, як дівчата розвивають свій смак та що робити, коли вдягти нічого. А у вас бувають проблеми з гардеробом? Постоянно. Тобто ви утром просипаєтесь, розумієте, що вам нічого одіти? Так, є таке. Як ви з цією проблемою боретесь? Я іноді роюсь в мамінім шкафу. Вот, а так приходится что придумывать. Есть ли у вас проблемы с вашим стилем или гардеробом? Ну, не знаю, наверное, не мне это решать, но мне кажется, нет, у меня все четко. Я всегда знаю, что мне... Хотя нет, зависит от настроения. Да вообще очень сложные вопросы задаете на самом деле. А вы знаете, что у большинства женщин Украины возникает проблема ежедневно, что нечего одеть? Да, сталкивались, знаем. У вас есть такая проблема? У меня нет, честно. Я всегда найду, что одеть. Конечно. Мы стилисты. Мы стилисты просто. Да, мы занимаемся, мы одеваем людей. И, конечно, есть такая проблема, что открываешь шкаф и нечего одеть. Это, по-моему, у каждой женщины и у мужчины тоже, да, Андрей? А как вы помогаете им решать эту проблему? Ну, в первую очередь. В первую очередь мы, во-первых, мы стараемся, чтобы сделать разбор гардероба, потому что очень часто мы не видим одежду, которая у нас есть в шкафу. И можно иметь 10 вещей и составить, к примеру, там 10-12 луков. Просто люди, которые вот, ну, для чего мы этим и занимаемся, потому что мы как бы вот, можно на вещь посмотреть просто по-другому, скомбинировать ее какими-то аксессуарами, тем же платком, тем же поясом. Вот, и вещь совершенно по-другому заиграет. Если вы посмотрите на парижанок, то они абсолютно одеваются как попало. Но если брать их гардероб, то это в основном вещи оверсайз, какие-то пальто, тоже абсолютно неприталенные, джинсы, абсолютно без каблуков и без макияжа. Без аренды платьев, сервисы, которые позволяют обмениваться одеждой, гараж-сейлы. То есть я вообще сейчас за то, чтобы очень осознанно делать покупки, осознанно употреблять вещи в повседневной жизни. Что вы можете посоветовать девушкам, которые каждый день сталкиваются с проблемой нечего одеть и не знают, что делать? Ну, я думаю, что в гардеробе должно быть несколько базовых луков, которые, в принципе, там, допустим, какой-нибудь свитер, который подойдет и со штанами, и с юбкой, и он достаточно стильный по сезону, не обязательно менять каждый день, просто можно комбинировать вещи по-разному, и мне кажется, это всегда интересно и прикольно. Я бы посоветовала, наверное, прежде всего очистить свой гардероб, потому что чем больше там хлама, тем сложнее нам будет выбрать. Когда ты работаешь со специалистом, потом вот у меня очень много показывало, что у него вырабатывается уже вкус. И он уже может уже там звонить, как бы, но когда он увидел, как это можно, он начинает просто смотреть на вещи по-другому. И он понимает, что у него есть такие, что носить, как бы просто этой вещи не давал жизнь. Тем же достаточно можно купить какие-то аксессуары. Это та же сумка, там пояс, какой-то платок, очки, шляпа, кепка. Брошка. Брошка, да, брошка, вот как у нашего Андрея, шапочка. Вот, и ты будешь очень стильным. А что вы можете посоветовать девушкам, которым нечего одеть? С чего начать? С чего начать? Во-первых, нужно
Мне кажется, все начинается отсюда. Нужно четко представлять себя и чувствовать, как ты хочешь себя, как ты себя видишь, как ты хочешь себя чувствовать в определенный период своего времени, в определенное время суток, то есть по внутренним ощущениям. Есть люди, которым реально не дано, вот будем честны, да? И тут уже лучше обратиться вот как раз-таки к людям, о которых вы говорите. Встречают по одежке, да. Этого никто не отменял. Первое впечатление, когда ты смотришь на человека, ты смотришь на него сначала там на обувь, на одежду, а потом ты уже понимаешь, насколько он глубок душой, знаете, как бы. Но, к сожалению, это происходит, ну, не только у нас. Женщина – это настроение, это новая вещь, это совершенно ты идешь, и у тебя… Тебе хочется петь, тебе кажется, что на тебя все оборачиваются. Естественно, нужно ухаживать за собой, следить. То есть, если ты придешь в офис в мини-платье, то ну, не каждый тебя поймет. Стиль и, наверное, следить нужно для того, чтобы чувствовать себя комфортнее и увереннее. Но, опять же, это для каждого по-разному. И мне кажется, что немаловажно, нужно, как скажем, давать свободу другим, не осуждать. Потому что у каждого свой стиль, и чем больше разных людей, разных стилей, тем круче. Вот, поддерживаем всех. Всем мир, всем пиз. Кажуть, що тим, кому завжди нічого вдягти, потрібно влаштувати тотальний розбір свого гардеробу. Чи звернутися до спеціалістів. Всього декілька років назад в Україні з'явилися оголошення з цікавими назвами. Твій гід по стилю, супровід по шопінгу, шопер, стиліст, іміджмейкер. Хто ці люди та кому і для чого вони пропонують свої послуги? Наша знімальна група завітала до Діани Сідорович, яка вже понад 10 років працює особистим стилістом і іміджмейкером. Навчалася у Лондоні, підвищувала знання у Мілані і тільки для Вікторі Моди погодилася на особисту розмову про свою професію, про важливість зовнішнього вигляду для дівчат. Тож, дивимось. Іміджмейкер – це достатньо нова професія. Це потрібно, в першу чергу, тим людям, які хочуть как-то улучшить качество своей жизни, потому что мы решаем многие проблемы на самом деле. Это как уверенность в себе человека, это, например, рост по карьерной лестнице. То есть с помощью одежды этот вопрос можно решить. Когда одетый в естественном стиле в каком-то, то, наверное, доверие к нему будет меньше возникать. И в то же время, если человек одет в деловой костюм, или просто как-то строго достаточно, то он вызывает больше доверия и больше уверенности в его компетентности. Внешний вид, он играет вообще решающую роль, когда мы видим кого-то. Встречают по одежке, это правда. И первое впечатление о человеке складывается в течение 10 секунд. И уже потом мы только смотрим на его манеры, то есть на его жесты. И в последнюю очередь слушаем, что он сказал. Поэтому внешний вид – это самая решающая роль. Реально ли привить вкус человеку в одежде, если изначально этого вкуса нет? Вкус можно развить. Развить вкус нужно планомерно развивать его. То есть нельзя так вот взять чик, и он появился. Его нужно воспитывать. Вкус воспитывается путем погружение в информацию, которая является правильной, верной информацией. Если мы смотрим модных блогеров, например, следим за какими-то публичными людьми, которые признаны иконами стиля, то такой вкус со временем возникает и у человека. Если мы следим за неправильными ориентирами, то, соответственно, в эту сторону развивается и вкус. Читаем книги, смотрим фильмы красивые, посещаем выставки музеев, пытаемся разобраться в современном искусстве. То есть мода, стиль – это мир чувств. И эти чувства, они присущи не одному индивидууму, они витают вообще в воздухе над миром. И когда отдельные единицы, более чувствительные, улавливают это, они транслируют это нам, и мы уже, смотря, глядя на них, мы вычиняем какие-то тенденции, вычиняем для себя какие-то новые, свежие идеи. И таким образом, собственно, возникает мейнстрим. А если человеку нравится стиль, который ему не подходит, по типу фигуры, например, или по цветотипу, что делать в таком случае? Ну, в таком случае нужно все-таки найти то, что подходит тебе. Потому что стильным человека можно назвать, если соблюдаются такие критерии.
соответствие по типу фигуры, соответствие по цветотипу, придерживание какого-то стиля. Если он, например, на текущий момент отсутствует, то хотя бы выбрать один из тех, которые существуют в этом мире. Я работаю в любом ценовом сегменте, на самом деле. Можно и даже с небольшим бюджетом сделать красивый гардероб. Просто он будет, естественно, выглядеть не так дорого, но он будет стильный однозначно. Когда клиент впервые звонит, я ему предлагаю всегда первый раз встретиться, чтобы детально рассказать о том, что я могу сделать, какие у него потребности выяснить, в то же время согласовать по бюджету что-то. На первой встрече мы обсуждаем детали нашего дальнейшего сотрудничества. Ну и, соответственно, смотрим, подхожу ли я ему, то есть визуально человек должен увидеть. Если все получается, если все согласны, то мы выясняем план работы, мы выясняем, если это минимальный бюджет, например, то мы идем сразу тогда на шопинг, но перед этим я выясняю его предпочтения, приблизительно прикидываю, какой у него может быть цветотип. То есть все вот это вот делается на первой встрече. И уже, идя по магазинам, я предлагаю ему то, что ему может подойти сразу. Если это более глубокий запрос, если у человека, например, есть желание изменить имидж, то есть вот он один здесь, а там он хочет быть другим, тогда мы работаем более глубоко, более детально. В этом случае проводим ряд консультаций. Опять же, это консультация по цветотипу, консультация по типу фигуры, стиль, если это девушка, то это макияж, это анализ гардероба, то есть детально мы смотрим каждую вещь, я прошу примерить некоторые вещи. И после вот этого теоретического блока консультации ведь они дают определенные знания и клиенту, то есть это не только для меня. Клиент получает эти знания, уже практикуется именно на анализе гардероба и на шопинге. В процессе анализа гардероба мы делаем примерку вещей, отбираем те, которые подходят, убираем те, которые вообще ни по цвету, ни по стилю, ни по фигуре никак не садятся. Этим мы откладываем в ящик. Если человеку дороги они, то он может их оставить. Но просто, когда я уже начинаю составлять гардероб, он сам видит, что вот это вот комбинируется легко все, а вот это вот я не знаю, куда пристроить. Ну и со временем они, конечно, отходят. После анализа гардероба мы понимаем уже, какие у нас луки складываются, каким нужно что-то докупить. И составляем список шопинга. Дальше идем на шопинг. Составляем луки, которые у нас, например, не хватало в них чего-то. И дальше можем составлять отдельно еще новые какие-то капсулы. В пределах одной капсулы у человека, например, имея 12 вещей, можно создать около 100 комбінацій. Якщо ви не бажаєте витрачати кошти кожного разу при спілкуванні зі стилістом, то це не проблема. Адже існує Академія Андретан, яка за декілька місяців навчання допомагає не тільки розвинути свій власний смак та навчити гарно вдягатися, але й допоможе стати дизайнером чи стилістом самому. Ми в цьому переконалися, завітавши до Академії стилю та познайомившись з її випускницею, яка заснувала свій бренд та випустила свою колекцію для Європи. Я Наталія Город, власник дизайнерського ательє, швейного цеху і запатентованої торгової марки «Н. Город». Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося у Академії Андретано. Яким чином ви сюди потрапили взагалі? Років 6-7 назад я потрапила на курси дизайнера, стиліста. І дочилася, і після того почала свою кар'єру професійну. А як у вас взагалі таке почуття з'явилося, що ви захотіли потрапити саме сюди? Подружки сказали, що тут навчання проходить весело. Я знала, що тут будуть нові прекрасні знайомства. Ну і так насправді і було. А у скільки років ваш талант проявився вперше?
третьому класі спідничку пошила. Потім після школи поступила в училище, потім вищий навчальний заклад, потім викладала в ПТУ протягом 4 років. Це також було пов'язано з пошиттям виробів. Ну, мені подобається технологія виготовлення виробів, конструювання, мені подобається відмальовувати ескізи, мені подобається співпрацювати з різними дизайнерами. Колаборації робити, мені подобається показувати колекції. І найбільше мені сподобалося показати свою колекцію на Каннському кінофестивалі. От самий крайній показ. А скажіть, а яку місію ви несете взагалі для жінок? Я завжди показую успішну, впевнену в собі жінку, яка хоче подорожувати, яка хоче працювати, яка хоче виховувати дітей, яка хоче всебічно розвиватися, яка хоче бути красоткою, яка несе в світ мир, навчає добру, щедрості. Ну, ось така моя жінка. А розкажіть про колекцію, яка присвячена дружині Івана Мазепи. Ця колекція називається «Мотря». Я її присвятила дружині Івана Мазепи, тому що це жінка для мене, ну, така гарна особистість, яка була іконою стилю в той час, яка показувала своїм одягом, що можна виглядати гарно, яка несла в народ, ну, тоді дуже велика така бідність була, вона мала кошти для того, щоб пошити собі сукні і дорогі, і разом з тим, щоб вони виглядали так, як зараз модно казати, поближче до народу. Ну, моя мотря це саме така. Саме така, да. Вона любить бавовну, якщо це стосується волокнистого вмісту тканини, вона любить мережево, якщо це стосується оздоблення, вона любить багато мережева. 20, 30, 40 метрів, ну, так як я представила своїй колекції. Знімальну групу нашої програми «Вікторі моди» запросили до шоуруму «That's Closed», де дизайнер та власниця бренду ділового сучасного жіночого одягу Марія показала, як при розумному плануванні свого гардеробу з мінімумом речей можна кожного дня виглядати по-новому. Далеко не всі дівчата однаково добре розуміються у моді та стилю. Але ця частина нашої програми буде всім у нагоді, тому що саме зараз ви дізнаєтеся, чого очікувати від модних тенденцій осені та зими. Часто натхненням для дизайнерів стає вулична мода, яка формує молодіжні субкультури. Строкатий та різноманітний світ сучасної моди дає кожному шанс обрати той образ, який відповідає його внутрішньому світу. Отже, саме для вас 5 головних тенденцій осінньо-зимового сезону 19-20. Тренд під номером 1 – шкіряний костюм. Шкіра – улюблений матеріал для модних колекцій останні 3 сезону поспіль. Чого тільки не пошили модельєри з екошкіри – сорочки, куртки, плащі, спідниці, сукні, шорти. Тепер в моді шкіряні костюми. Найчастіше це брючний костюм на ретро-тематику або в класичному виконанні. Дизайнери модного бренду Acne Studios представили брючні костюми в стилі 80-х. А Off-White – модні прийоми 90-х. Ті ж правила діють і для костюмів зі спідницями та піджаками. Сувора вільна сорочка зі шкіри поєднується з простою прямою спідницею олівцем.
По фактурі шкіра м'яка, матова або глянцева. Можливо, тиснення під шкіру рептилій. За кольором обмежень немає. Але відтінки швидше спокійні, ніж інтенсивні. Зустрічаються і комбінація кольору. Наприклад, в колекції TOTS чорний органічно поєднується з коричневими і зеленими тонами. Тренд під номером 2 – комір з бантом. Блузу з бантом придумала ще легендарна Коко Шанель. Сталося це в 50-х роках минулого століття. З тих пір фасон періодично повертається в моду. Акуратно зав'язані стрічки на комірі – атрибут романтичного стилю. Але тепер витончений бант може красуватися не тільки на класичній блузці. Можуть бути абсолютно різні варіанти застосування цієї модної тенденції. У сезоні осінь-зима в моду увійдуть пальто з пов'язкою бантом. Закроєм пальто можуть бути різними. Від модного кокону до ретро-розлітайки або трапеції з 90-х. Та нові пальто купувати зовсім не обов'язково. Можна доповнити будь-який з них блузкою жабо, як це й зробили багато дизайнерів. Цього вже буде досить, щоб звичайний лук став трендовим. Тренд під номером 3 – довгий пуховик. Боїшся змерзнути в холодні дні? Тоді тенденція холодного сезону 19-20 саме для тебе. У моду входять пуховики до п'ят. Як правило, це пухнасті, теплі і об'ємні пуховики-кокони. В їх крої повинен бути присутнім хоча б один елемент в дусі оверсайз. При цьому неважливо, буде це величезний комір, великі накладні кишені або гігантська пелерина на плечах. За кольором пуховики можуть бути різними. Крістофер Кейн обрав для своєї моделі чорний колір. Дріз Ван Нотім запропонував яскраві відтінки і мільфльор. А в колекції Off-White зробили ставку на футуристичний стиль і представили довгі пуховики кольору металік. По фактурі тканина підбирається теж різна, гладка або стьобана смугами і ромбами. Тренд під номером 4 – смугаста конячка, а саме зебра. Інтерес до природних принтів не вщухає. Поряд з хижими малюнками з'явилася нова тенденція – принт під шкіру зебри. Хоча називати її новою не зовсім вірно, адже саме такий малюнок був популярний за часів глем-року 70-х і мінімалізму 90-х. Тепер принт знову повернувся у моду, та він може бути не тільки класичним чорно-білим, а й інших кольорів. Малюнок під зебру з'явився в новій подачі, і дизайнерами було запропоновано багато кольорових варіантів. Найчастіше зустрічався шкіряний одяг з малюнком зебри. До речі, шкіряні брючні костюми та спідниці-олівці з аналогічним малюнком також у моді, особливо поєднані з пір'яною або хутряною опушкою. Не менш актуальні і трикотажні речі зі смужками зебри, сукні, светри та спідниці. Тренд під номером 5 – троянди. Флористична тема – одна з улюблених у дизайнерів. Великі закручені бутони і галявини з троянд – такими принтами прикрашені брендові речі від Річард Квін. Чим більше троянди, тим краще. При цьому вони можуть бути не тільки малюнком, а й об'ємною аплікацією з тканини. Принц троянд розфарбував і верхній одяг. Яскраві пальто і плащі з розкішними квітковими мотивами – нова тенденція з останніх показів. Троянд багато не буває. До такого висновку прийшли більшість дизайнерів. Тепер до кейпа з квітковим принтом ти можеш сміливо підбирати колготи у троянди. Також тренд на троянди може бути і більш мінімалістичним. Досить однієї троянди на світшоті або сукні, щоб потрапити в модну тенденцію. Саме таку аскетичну концепцію обрав Валентино. Отже, сьогодні ви дізналися, що вирішити проблему нічого вдягти насправді не важко. Потрібно просто звернути увагу на свій гардероб та влаштувати його розбір власноруч чи звернутися до спеціаліста. Не забувати слідкувати за стилістами, іміджмейкерами, вивчати свою зовнішність та прислуховуватися до себе. А найголовніше – смак та почуття стилю можна розвивати.
Пишіть нам, пропонуйте свої теми, запрошуємо долучитися дизайнерів, стилістів, як починаючих, так і існуючих. Підписуйтеся на наш канал та у Фейсбуці. Інформацію ви бачите вже на екрані.